великою приємністю я представляю камерну виставку, яка відкрилася у фойє міського будинку культури. І вона буде тут певний час діяти, тому запрошую відразу оглянути і роздивитися її в деталях, тому що зараз буквально кілька штрихів до цієї фотовиставки. Отже, сьогодні 5 січня і 70 років тому на теренах України Черкаської області ще не було. Тоді була Київська область, і вона була така велика за своїми масштабами, 40 тисяч квадратних кілометрів площа, до найвіддаленішого її населеного пункту від столиці більше 350 кілометрів, і визріла ідея її розукрупнити і створити Черкаську область. Власне, так народилося рішення 7 січня 54-го року про утворення Черкаської області. Київщина щедро нам подарувала 20 своїх районів, Полтавщина нам дала 6 районів, Кіровоградщина – 2 райони, скромно дала нам Вінниччина – 1 район, і згодом до Черкаської області приєднався ще Чигиринський район. І якщо подивитися на обриси Черкаської області, то особисто мені дуже сильно хочеться подякувати тим творцям контурів Черкащини, які, як мені здається, подарували Черкащині найкраще. Тому що, наприклад, Канів міг би залишитися в Київській області, а він наш. Тут у нас є Корсун, у нас Кам'янка, у нас Холодний Яр, ми маємо Софіївку, маємо Умань. Тобто такі всі знакові міста у сенсі державотворення, духовності, патріотизму, погляду національно-визвольного руху, визвольної історії. Тобто ось така причудова наша Черкащина, і ось в такому букеті дуже комфортно і прекрасно почуває себе наше рідне місто Сміла. І місто Сміла дуже має гарне таке розташування, логістику. 30 кілометрів всього-навсього до Черкас. Якщо черкаси можуть похизуватися Дніпром, то ми, сміляни, пишаємося нашим найбільшим на Черкащині залізничним вузлом. Не можна уявити Черкащину без Сміли, тому що це залізничні ворота нашої Черкащини. Сміла дуже так класно описується в історичну картину Черкащини, в культурно-мистецьку картину. І ми маємо ось більше 40 пам'яток культурної спадщини. Половина із них – це пам'ятки архітектури. І так історично склалося, що переважна більшість пам'яток архітектури – це наші пов'язані з освітою. І розташовані вони на найбільшій, найдовшій і найдавнішій вулиці нашого міста. Ми можемо це побачити на банерах. Але щоб це вулиця, краще подивитися за вікно і побачити, тобто найдовша і найдавніша вулиця нашого міста – це вулиця Соборна, майже 4,5 кілометрів. А найкоротша вулиця – 60 разів менша. І вона тут теж зовсім поряд, це вулиця Типографська. І її довжина така, як довжина нашого будинку культури. Всього-навсього. Завжди Сміла пишалася освітніми закладами. Це флагман Черкащини, наша освіта, переможці, призери всеукраїнських і міжнародних змагань. Наша освіта входить до числа лідерів у рейтингу найкращих шкіл Черкащини. Також ми пишаємося тим, що Сміла у нас місто студентське. І на варті здоров'я смілян три заклади охорони здоров'я. Сміла також утримує свою таку історичну назву як місто промислове. Зараз це місто промислового потенціалу, до місцевих підприємств під'єдналися також релоковані, які успішно розвивають свій бізнес. Дякуємо тим засновникам, які довірили нам свій бізнес нашому місту і приїхали сюди до нас. Сміла також це і прекрасний культурний простір. Це майже 100 майстрів народного аматорського мистецтва. Це 10 колективів, які носять звання народного. Це безліч фестивалів, конкурсів, концертів. І все це Сміла, все це наші люди і наша гордість. Також є зелені оази, концертні майданчики, зони відпочинку. І це все творимо ми сміляни. Так збіглося в часі, що ювілей Черкаської області 70 років, він поєднався із ювілеєм 210-ї річниці з дня народження Тараса Шевченка. Хто знає, чи бував Тарас Шевченко у нашому місті, нам дуже так хочеться, але документів поки що немає. Але сміляни дуже вдячні Кобзареві і увічнили його ім'я
у станції Тараса імені Шевченка. Ми маємо також 5 підприємств, які носять ім'я Тараса Шевченка. У нас у школі 5 пам'ятників Тарасу Шевченка, найголовніший на Привокзальній площі. Він ровесник Черкаської області, тому що був встановлений до 100-річчя Тараса Шевченка у 54-му році. І там є унікальні світлини внизу на виставці, коли ще пам'ятника Шевченка на площі не було. Також, якщо говорити про Тараса Шевченка, то у нас на двох пам'ятниках увічнено, написано рядки із Тарасової поеми «Гальдамаки», де тричі ми вживаємо і бачимо слово «Зміла» і «Смілянська». Що це за пам'ятки, де вони розташовані, подивіться, запам'ятайте про нагоді, відвідайте і дізнаєтеся більше. Також у нас «Сміла» має двох лауреатів Шевченківської премії в одному навчальному закладі. І це унікально, тому що таких навчальних закладів на нашу Україну лише, якщо я не помиляюся, два. Сміла народила Платона Семаренка, того самого садівника, на честь якого названо яблуко. І саме він народився в Смілі, він знав Тараса Шевченка і дав кошти на видання, останнє прожиттєве видання «Товаря Тарасу Шевченку». У нас є інші видатні особистості і нашого краю, якими можемо пишатися. І, звичайно, сьогодні ми говоримо про те, що Сміла і Черкащина сьогодні не тільки земля Тараса і Богдана, а сьогодні це потужний тиловий регіон. Тут розгорнуто великий волонтерський рух. Тут діють доброчинні акції. Ми всі разом долаємо наслідки ракетних атак. Ми всі разом об'єднуємося і гуртуємося заради того, щоб наближити нашу перемогу. Ми сьогодні вшановуємо наших колег-земляків. Біля стіни пам'яті, вдячності, на алеї слави, біля пам'ятного знаку героям Небесної Сотні. Ми всіма силами сьогодні дбаємо про те, щоб якомога більше віддати нашим захисникам на передову, на фронт. І ось проводимо багато різноманітних акцій, заходів і працюємо, наближаємо перемогу під гаслом «Сміливим від смілян». І, звичайно, ми робимо все для того, у нас на Смілянщині, щоб це місто було безпечним, комфортним для занять, для навчання, для праці. І ми навчаємося в безпечних умовах. І сьогодні варто говорити про те, що Сміла – це древнє місто. І ось на цьому пано, яке довгий час прикрашало головну залу центрального відділення коштів, зовсім поряд, відображує якраз минувшину нашого краю, початки якої лежать із 1191 року. А далі ми маємо знати, що наше місто – це місто молодих, юних і перспективних дітей. Місто молоде і завжди прекрасне. Ось таких жовто-блакитних кольорах, сонячних кольорах. І це обкладинка книги, яку за сприяння міської влади було видано буквально перед 70-річчям Черкащини. І ми пишаємося Черкащиною, ми любимо Смілу і творимо вже свою історію нашого рідного краю, нашої Черкащини. І вивчаємо її минуле, зокрема, починаємо вивчати з цієї виставки. А сьогодні дякуємо Збройним силам України за те, що ми тут, зараз, в комфорті, в затишку і можемо з вами спілкуватися. Ще раз вітаю всіх святом і хай у нас все буде гаразд. Віримо свої мрії, реалізуємо себе на Черкащині, щоб допомагати.